Вітаю вас, шановні поціновувачі футболу, зокрема українського. Хоч і умовно українського, бо ми граємо в англійській першій лізі, нагадую. Хто пропустив, вибачаюся за попереднє, по-моєму, 3 відео. Я провтикав, забув включити мікрофон. Так, побачимо, чи є надія на молодіжку. О, Веслі Харрінгтон. Вже щось не дуже молоді, по 20 років. Намагаюся знайти знайоме прізвище. Але це не має значення на даному етапі, поки середньостатистичні наші гравці не матимуть високих показників. Молодіжка теж не буде, які б імена там не були. Хто дивився останній стрім, останнє відео, точніше, Динамо в останньому матчі нарешті здобуло перемогу. Перервавши серію своїх же невдалих виступів. Я би навіть сказав провальну серію. Але що поробиш? Так, щось я підзабув, що я хотів зробити. Ага. Так, Сомалі, який був 75, скотився до 74. У нас лише Цвіташвілі прогресує. Від, по-моєму, 60 чи 61 запрогресував аж до 64. Хай трохи відпочине. Так, ну що ж. Спробуємо щось з цим складом зробити. Нам треба ще кілька перемог без поразок. Тоді загальна зіграність нашого складу зросте. Вже можна буде якось грати. Бо зараз це просто набрід, просто дворова команда. Я не можу ними керувати геть. Вони не слухаються ще до того ж. Не знаю, я чув, що жаліються наші гравці, що гравці у ПЕС, що гравці тікають від м'яча, те, що я казав. Але не чую, як я казав. Але як коментував, просто не записалося в попередніх відео, коли наш гравець просто тікає від м'яча, вже знаходиться за лічені дециметри від м'яча, тікає від нього. Не знаю, залишаю своєму напарнику, або що. Так, такого не треба робити. Deftly done. Ball swung in.
Я не знаю, чи це баг, чи це через незіграність. Біжи, біжи! О-хо-хо! Що Соль навчився робити, га? Нічого собі! Я навіть не щувся, як він перехопив той м'яч. Всі попередні, майже всі попередні ігри динамісті в таких випадках втрачали м'яч. Тупо. Вже м'яч, я вже бачив на нозі або в воротах. І вони тупо програвали боротьбу з захисником. Що то значить? Зіграність. Що туди значить командний дух? Минулі гри перемогли і треба не втратити цей. Ти пробив же як? Нагадаю, я змінив керування. Просунутий удар. Раніше був простий, basic. А зараз просунутий. Оце вже. Чорт, оце м'яч такий. Під сторону, його геть не видно. Я геть не побачив, що Соль таки вирвав м'яч. Якось Солі чи Гармаш йому там підкинув. Але Соль, м'яч опинився в ногах у Солі, який міг пробити вже. Виходив сам на сам, вийшов вже сам на сам з голкіпером. Ідеал старт. It is something to build on. Well, they've managed to get their noses in front early because they've been much quicker out of the stalls. They've set a high tempo and intensity and look as though they want it much more at the moment. Gets it back. Так, і захисники ж почали грати. Вся команда. Тільки не треба такого робити. Якщо забагато втрачати. Почне командний дух падати. О, Соль! Красунчик! Оце я розумію. Оце я розумію, розігралось. Ну що ж, дуже довго і нудно тягнулося. Ці черги поразок. Як тільки вилетіли з кубка, то відразу і грати почали. Ну, сподіваюся, в наступному сезоні більше пощастить. Точніше, пощастить як сильніше, що ми будемо краще грати в кубку. І вже зможемо потягатися навіть з командами з першого дивізіону. Соль таки зробив передачу. Але Вербіч якось дуже коло біг. От не можуть вони всі так бути в ударі, як Соль. Вони якось по черзі. По один, по іншим. Ех, треба було прострілити. It's Hamash. Looks a foul. Referee's given it. Гармаш завалили. І я бачу вже, що суперник, гравець суперника, це Мерфі, отримав картку, жовту картку. Так, що ж, пробивати-то нема кому. Особливо. Які там
Керпу стоїть. Але ми влучаємо в одного з найвищих гравців. Треба було б гравцем, який правицею б'є, пробивати гармашем, тобто. Може він того шкерпута перекинув, та бийте ж, курче. Ой-ой-ой, мені не подобається цей проход. Ти диви! Капець! Нічого не змогли зробити. Це дуже погано, пропустили м'яч. Вже аж до перерви. Дивись. Я ж тут і навіть порушувати намагався. Стара динамістка, динамо мого імені, хвороба, пропускати, не втримувати свою перевагу. Дуже погано, що пропустили. Штучний інтелект в таких випадках розуміє, що гравець поплив і дотискає буквально. Такі будуть проходи, як оце зараз був. Які не можна зупинити. Дуже важко, принаймні. Так, кутовий. Ох, один соль турбує. Ворота суперника. Головою він дійсно непогано грає. На протиході забиває. На підготовки. Пітер, він клірно відчував, що він був інвітований до шуту. І це не було найгірше рішення, яке він міг. Не вистачило в нього скілсів. Амінь. Це б небезпечно пробити з такої стани. Єдине, що рикошетний. Створити якусь небезпеку. Так, ну зараз головне не зариватися в атаку. А грати надійно в захисті і контратакувати. Та що таке? Та от, що я казав. Вже був же м'яч у нього. Ні, він зупинився. Ух, підносяться їхні гравці. Так, Мерф вже має жовтий. Давай йому ще одну, давай, давай, ну. А ні, це Біверс. Не звертайте уваги. Але міг би й дати жовтий. Зупинили небезпечну атаку. Ну, якось, хто це, Сидорчук був?
якось незграбно підкинув м'яча. Це вже моя провина, швидше за все. Я так скерував. Але ніби і Сидорчук буде трохи вправніше вже. Буялський. Так, наш аут. Але ж вони швидкі. А наші якісь геть кволі і повільні. Не знаю, чим це пов'язано. Що таке? Вже Циганкова. Циганкова вибив м'яч прямо. Дивіться, що за... Що за... Не знаю прямо, як цензурно це назвати. Болтон вже повністю перейшов на атаку. Ні, ще рано міняти. О, а наші гравці вже почали чудити. О, що робить? Що робить, курча мать? Бачу, що коли гравці вже починають під кінець матчу чудити, вже втрачати сили і вже не можуть зупинити м'яч тупо, як в попередньому епізоді. Ще й кут... А, ну так, кутовий. От що Сіді Клей собі думав? Він же 77 важить. Не зміг зіграти головою, ну м'яч прямо на нього йшов. Динамо Киев still have two substitutions up their sleeve. He's through. And he's there to нема кому бігти, нема кому бігти. Хочу бити. Молодець. Тільки ми так можемо. Перехопив і віддав вже суперника. І знову. Перехопили. І віддали супернику. Так, думаю, вже можна і третю заміну робити. Хто там у нас? Гармаш. Може Бена. Трохи жовіше бігатиме. Гарно ж геть вже не може. Так. Noon. Out towards the flank. It's a loose ball. Сидорчук, Тало захищається. Що таке? Один соль бігає.
бачу, що вони роблять. Намагаюся зупинити, але не можу. Ще такі приклі помилки. Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now. Dinks one in. It's got and the shot. Ну, відбий же ж. Фу. Треба, нам треба ця перемога, як кров з носу. Не можна програвати в ніякому разі. Тож будемо зараз тримати м'яча. Спортивну поведінку спробуємо. So time is nearly up. One final twist perhaps. Ward shows there will be three extra minutes. Got a sight of goal here. Goes for goal! Ех! Не туди перекрутив. Але трохи час затягнув. Перемога! Соль красунчик. Такі два м'ячі його стали переможними в цьому матчі. Нам зараз потрібні тільки перемоги. Кідзьора. На правому фланзі 4,5, це капець. Сомалі 4,5. Ну так, Сомалі міг. В принципі, ох, Шахтар програв. Ха-ха. А це так новина. І Шахтар опустився на друге місце. Ми не так далеко, нас всього 6 очок відділяє від першої позиції. А Мілсборо ми, до речі, по-моєму, таки програли. О, Сіді Клей проріс. Дуоланд. Завжди, як завжди, зараз 2 тижні відпочинку, потім 3 гри на 1 тиждень буде. А, ну так. Ну, 2 гри. Але між ними 2 дні різниці. Дуже продумано. Шкода, що не можна самому міняти розклад. Мабуть, це така задумка. Так, Соль. Очікувана в хорошому настрої. Гармаш таки не встиг відновитися. 2 тижні не вистачило. Що буде далі? Так, Кадар. О, бачите, вже 63. О, зараз трохи менше. Це командна зіграність. Командний дух. Так, а як що нам почати? Не. В принципі, можна Миколенко награвати. Він молодий, перспективний. Так, що Бесєдін заморний? А, я зрозумів, це, мабуть, були ігри збірних. Ну, нас ще ніхто навіть не думає запрошувати в збірну. В сенсі мене тренером. Це всі, що були в збірні, так, заморені. Конамі все ніяк не оновить склади. Так. Дот.
теперішніх, до поточних. Тут же Миколенко на збірні, там ще досі Ракицький в українській збірні, який ще аж на 80 грає, показник нього 80 у цій версії PES-у, в цьому апдейті. А, дивіться, ми граємо проти Роттердама Юнайтед, в якому навіть жодного нема на 70, всі менше 70. Ну, якщо ми не порвемо, то вже не знаю. Так, я, мабуть, я краще Беседіна замість Гармаша. В разі чого поставимо двох форвардів. Так, Вербіч був в збірні, тому заморений. Так, і Бойко заморений, але не знаю. Я не ризикну, мабуть, Бущана. Чи ризикнути? Ну і от, як не було. Ні, хай Бойко стоїть. 63 стало 59. Це загальна награність складу, нагадую. Так, Шпаренко, мабуть, гай вийде. О, відразу 60 зробив. Може, Чече? Ні. Поки що Чече буде на заміні. Так, ну що ж. Дуже довго я вже ввожуся з цими налаштуваннями, тож поїхали. Так, ще три перемоги. Три перемоги підряд, і буде вже, можна буде вже нормально війти в топ-ліги. І вже буде склад награний, вже відчують свою силу. Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best. The teams I know are pumped for this. They are fantastic scenes in the stands. There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation. Ризиковано. One of the great amphitheaters of the game. You are Миколенко. Що відбувається? Що роблять, а? Шістидесятники, назву так. Шістидесятники. Як обіграв наших сімидесятників. А, вони ще поставили атакувальний... атакувальну тактику. Знаєте, що традиції традиціями, але я, мабуть, таки зміню дизайн м'яча для цієї ліги. Бо ні чорта не видно на такому полі. Ох, як я хотів прокинути нагло. Що таке? Знову з ноги знімають. Знову у нас стара хвороба. От такою вам! Буено! Ну, вже почали хоч приймати. Хоч най...
найкраще, наймайстерніші, мабуть, гравці нашої команди почали приймати нормально і пробивати, що головне, слухати самого керування. Бо раніше це був жах, повний жах. От так. Голкіпер через секунду стрибнув. Що-то 60 тут виграєш. Динамо Києв have an early lead. Good start. Надія є. Але суперник дуже серйозно влаштувався. Як ви бачите. Ще нестандартні дії. Ох. Перекупили, молодці. Statistically the worst defense in the league. А. Ну так. Наразі граємо з командою, якої найгірший захист у лізі. Ну що ж, треба цим скористатися. І вивести. Соля. Лідер ліги по забитих головах. Дивіться, як комбінаційно грають. Добре, що вони 60-ники. Хоча б один 70-ник вже створював дуже небезпечні моменти. Пробував створ воріт. Рамку воріт. Ого-го! Це справжня дивина. Справжнє щастя у нас. Так, ну і куди ж, куди ж? Дуже вже геть повільно все було. Нічого. Охо-хо. Як небезпечно. Буквально користуються своїми головами, як кажуть коментатори, як сказав мої колеги коментатори. Миколенко, давай, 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 ти можеш, я знаю. Не дотягнувся, ай-яй-яй. В принципі, непогано м'яч ішов. Ну де всі, де всі? Що таке? Так повільно приймав м'яч. Ти, навіть розвернутися не може. І коронний розворот. Шапаренко. Ну, Шапаренко непоганий удар. Ай-яй-яй. Так, ну один м'яч — це дуже рідка перевага, дуже. Хоч ми і маємо 59% володіння м'ячем. Але я дуже
переживає, що цього може не вистачити для перемоги. Одна атака, повірте, таке, хоч одна небезпечна буде ще до кінця гри. В сенсі, м'яч полетить у створ воріт. Тому обов'язково треба подвоїти перевагу, щонайменше. Що відбувається, га? Good running with the ball. Can they build on it? Looks to dink on it. Out of position to make that interception. He's left his man. Эх. Я навіть не очікував, що ми будемо приймати м'ячі в таких ситуаціях. Тому так загальмував тоді. Я ж кажу, треба обов'язково змінити дизайн м'яча. Built as the single goal between the sides. Bielski. Going through. Great run this. He's covered quite a distance. In into the middle. Стикс defending, but that'll do. Так, що там, ще тримаються? Знову не бачу ні чорта. Традиції традиціями. Ну, догралися. Так повільно поверталися. Так, Сольдин став героєм попереднього матчу. Ох, як високо стрибає, але цього не виявилося. Недостатньо. Аби зупинити, перехопити м'яч. Куди ж ти? Я не туди цілив. This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it? They just have to hurl everything at it and hope for a break. Just has to be done. Ну де, де підтримка в центрі? Всі щось розтягнулося. Aim low and direct. Забігай же. Треба когось замінити. Ну так. А вже ж. Сопоренки щось геть немає. Стаміни. Чи біге просто забагато. Просто, ну що ви там вдвох стоїте? А? Ну, не йобаки, а? От що це було, а? Так, Вербіш зі свіжими силами, побіг, побіг. Виходьте ж ви, а? Ну... Не знаю, як їх називати. Динамо Києв є дійсно вирішити вбити цю гру. Це тримає бол від іншого боку. Він пройшов. Великий шанс! Курча! Що я казав? Капець!
Капець. I think you have to admire his willingness to keep plugging away, but the manager has done him a big favor, I think, by taking him off. You know, he was looking very, very leggy. Гавкнулася наша перемога, а разом з нею зіграність команди. Так, підемо в ва-банк. І суперник поставив в атаку. Well, that goal just serves to give them the momentum and psychological edge now at this stage, but for me they've got to chase a winner. Ну, давай, давай. Капець! Вони каліші, га? І що повз м'яча можуть пробігати? Бляха! Пуща, не, бойка! Ох, йоханий. Ні, ну це найгірший початок в моїх кар'єрах. Капець. Я не знаю, це капець. Якраз, коли я вирішив записувати. Не можу навіть створити якусь притомну атаку. Ну, звісно, повний глухий захист пішли. Ну, вже і Соль не може м'яча зупинити. Ех, Динамо, Динамо. Час вже складати пісню про Динамо, яке програло футбол. Вперед! Бесідін же ж! Ти щойно вийшов! Все, час вийшов. Перемога поразка, перемога поразка. Ні, ну що це за... Все, повернемося в наступну трансляцію. Я... Нема слів. Нема слів. Так, звісно, ми заслуговуємо критику. Дивіться, всі по 5. Треба було втримувати, грати на утримання. Шахтарничий зіграв. Це... Ну, от вже 9 очок від першого місця. Та... Чуваю, що незабаром мене звільнять з цієї посади. Ніхто ж не прогресує, а? От, добре, до побачення. Побачимося в наступному відео. Почуємося.